Ось вона, щаслива мить тріумфу. Хокеїстки Дніпровського клубу «Королеви Дніпра» здіймають чемпіонський кубок. Заради цього моменту вони роками виходять на лід. Ця перемога – заслуга всієї команди, каже тренер жіночого колективу Олексій Короткий. Команда була готова к этому сезону, невзирая, соперники теж достойні, але, опять же, победил сильнейший. На чемпіонському кубку напис «Королеви Дніпра» сезону 2019-2020 років. Після трирічної перерви жіночий хокейний кубок знову у Дніпрі. Дніпровський клуб єдиний в Україні, хто зумів двічі завоювати почесний приз. Я дуже рада, що кубок знову приїхав в Дніпр, і ми цьому безумно раді. Я благодарю кожну з дівчинок, яка виходила на льод, яка боліла вне льда, і яка допомагала для розвитку хокею не тільки в нашому місті, але й в Україні в цілому. У підсумку Дніпровський клуб у турнірній таблиці чемпіонату випередив своїх суперників із Харкова та столиці. Золоті медалі отримали 25 дівчат. Це вторі золоті медалі, і у дівчат перспективи дуже хороші. Костяк команди складають гравці збірної команди України, тому дніпропетровський хокей розвивається. Перемогу закріпили колом пошани по льодовій арені, а історичний момент закарбували на фото. В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».